365 днів незламності та боротьби, відваги та протистояння. Рік, котрий докорінно змінив життя усіх українців. Наприкінці лютого 2022 року Росія з повномасштабною війною пішла на Україну, несучи смерть та розруху, прикриваючись цинічними гаслами «Міра» і «Процвітання». Однак ми встояли і продовжуємо стояти досі на варті свободи та незалежності рідної країни. В день початку Великої війни згадуємо, як Житомир тримав ракетний удар, як містяни об'єднували зусилля задля боротьби з окупантом та як живуть в умовах воєнного стану сильні люди вільного міста. На світанку 24 лютого 2022 року житомиряни прокинулись від ракетних ударів по військовому аеродрому в Озерному, що неподалік Житомира. Годину по тому мер міста скликає позачергову сесію, щоб визначити подальшу роботу міської влади в умовах війни. Фактично агресію, війну Путін оголосив, тому нам потрібно швидко зібратися. Сьогодні в країні, я думаю, що зараз йде засідання РНБО, буде введено військовий стан, почнуть діяти військові адміністрації. Тим часом у військкоматі вже шикуються черги з добровольців та резервістів, котрі рішуче налаштовані гнати російську навалу з рідної землі. Я патріот, побачив, що зранку було, вирішив. Це мій долг, я вже був, і вирішив спробувати себе ще раз. Вмкнув зранку новини, подивився, зібрав речі, приїхав в воєнкомат. Було багато люду. Будемо бити москалів, убирати з нашої землі. Не треба було сюди суватися. Більшість містян прагнули бути корисними. Відтак стали об'єднуватись довкола нагальних потреб. Одні здавали кров для армії. Ви знаєте, це дуже важливо на сьогоднішній день, що ми маємо бути там, де ми можемо бути, всіми своїми силами, сім'єю, родиною, роботою. Все, що ми можемо зробити, ми робимо. Інші активно зносили речі та продукти харчування для тероборони і біженців. Ми збираємо максимально від людей допомогу, приймаємо як на розподільчий пункт і вже передаємо теробороні. Ми ж такого не очікували. Все, що можемо, це саме мале, що я можу зараз дозволити. Все чистеньке вистелене, постіль, подушка, 2 одіяла. Що змогла, те принести, будемо допомагати, що можемо. Хай стоїть, хай перемагає наша Україна, наші діти, держіться. Солдатики, ми за вас молимося день і ніч. Дякуємо вам. У низький уклін. Держіться, діти. І спасибо вам за це, що Україну не здаєте. Містяни будували укріплення, ба навіть готували коктейлі для ворога. Хай рашисти нап'ються боржомі нашого. Саме тоді й з'явився вже загальновідомий, якщо не сказати крилатий вислів. Доброго вечора, сильні люди вільного міста. Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Доброго ранку, сильні люди вільного міста. Коли я побачив житомирян, які будували захисні споруди, які стояли в черги в військкомат, в мене просто іншого в голові не виникло. І дійсно, сильні люди вільного міста. Зберігати бойовий дух людям допомагали і відеозвернення від мужніх захисників. Ребята, всем большое спасибо. Знаете, мы тут держимся. В плен не сдадимся, все будет хорошо. Не переживайте, мы тут стоим горой. Хочу сказати, що ми стоїмо ні кроку назад, ворог не пройде, кацапів буде бити так, що дуже їм буде погано. Страх, душевний біль та відчай. Такі флешбеки накривають особисто мене, як згадую вечір 1 березня, коли авіаційна бомба влучила в житлові будинки на Богунії, поряд з міською лікарнею. Тоді загинули 3, 16 людей травмувалися, з них 7 діти, а в перинатальному центрі поблизу на Друзки порозліталися вікна. Три дні по тому російські окупанти бомблять ліцей номер 25 у середмісті Житомира.
Путін каже про військову операцію в Україні. Це вже другий приклад, яскравий приклад саме військової операції в місті Житомир. Напевно, що 16 будинків, де жили мирні жителі, спали, де троє загибло, де дітки були поранені. А ось 25-й ліцей, 8 година 57 хвилин ранку. Напевно, що тут також це самий справжній військовий об'єкт міста Житомира. В цих школах, в інших школах будуть навчатися діти, які в майбутньому будуть військовими для того, щоб давати пристойну відсіч любому ворогу. Слава Україні! Ми переможемо! Опісля цього, 7 березня, ворог знову націлює ракети на Житомир по нафтобазі. Гатили ракетами і впродовж наступних днів, 8 березня 2022 року, авіаудару зазнав завод «Ізоват» та гуртожиток на Корбутівці, де 1 людина загинула та 2 отримали поранення. 9 березня 2022 року бомба падає поблизу котельні «Житомир-Теплокомуненерго». Від удару постраждав 1 приватний будинок, а в дитячій та першій міській лікарнях повибивало вікна. Наприкінці місяця, 25 березня, московити обстрілюють військову частину. Нам сьогодні прилетіло, ракета вдарила по військовій частині, попала. Слава Богу, більш-менш все нормально. Взяли після цього 2 людей, які були фотографії цього об'єкту зі всіх сторін. Так що, будь ласка, обережно. Дивіться, хто навколо вас, бо ситуація така, що дуже багато людей закинуто в місто і давно вже знаходяться в місті, які чекають цей руський мір. Попри ракетні удари, повітряні тривоги, життя у місті не зупинялося ні на мить. Заводи відновлювали роботу, комунальники латали дороги, містом курсували маршрутки з електротранспортом, люди волонтерили іще завзятіше. А в пологових будинках під звуки сирен в укритті народжувались маленькі українці. Умовне затища тривало доти, доки росіяни не вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури 10 жовтня. Після цього обласний центр був знеструмлений та залишився без водопостачання. А у школі та будинках поблизу підстанції повилітали вікна. Не встигли останні оговтатись, як за тиждень, 18 жовтня, по енергооб'єкту росіяни вдарили знову. Тоді постраждали 2 мирних жителів. І навіть у темряві, завдяки спільним зусиллям комунальників та відповідних управлінь, Житомир не поринув у блекаут. Щоправда, трамвай не курсує, а так-то все без змін. Кожен працює, наближаючи день омріяної перемоги, будь-то на інформаційному, культурному, освітньому чи економічному фронті. Місцева влада з міжнародними партнерами вже працює над проєктом відбудови зруйнованого 25-го ліцею та зведення будинків для переселенців, яких за рік війни місто прихистило більш ніж 12,5 тисяч, 10 тисяч з котрих залишилися жити у Житомирській громаді. І насамкінець варто зауважити, що наше відносно спокійне життя у вільному місті продовжується завдяки сильним та незламним захисникам, котрі ціною власного життя пишуть нову історію вільної та неподільної України. Слава героям та вічна пам'ять тим, хто нині оберігає Україну у лавах Небесного війська.